шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Обніміти ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться. Заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава. Слава Україні!